7.00 на годинку, і цей новий тиждень ви розпочинаєте з ранком вдома. Вітаємо! Для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. Неперевершений музичний супровід забезпечує маестро Костянтин Драгульов. А смачним наш ранок робить кулінарний експерт Чаба Бакош. Обов'язково занотуйте те, що він сьогодні готуватиме. До речі, Чаба, чим ти нас сьогодні дивуватимеш? Сьогодні будемо готувати не чіз-кейк, а чіз-стейк. Буде багато м'яса і багато сиру. Так, ну а поки усієї команди не розгулявся апетит, я хочу привітати мою колегу, співведучу Ірину Хоменко з її першим ефіром у програмі «Ранок вдома». Дякую, Костя. Дякую. Я, чесно кажучи, дуже хвилююся, адже відчуваю цю покладену на мене відповідальність. Звичайно. Але спробую зробити ці 2,5 години зі мною максимально легкими та цікавими. Подивимось. Ну, тоді розпочинає з анонсу. Із задоволенням. Тож наша неперевершена ранкова команда підготувала низку неймовірних телеісторій. Покажемо і розкажемо, як автівки маскують для передової, а також як браслети на руку рятують життя. Будуть у нас і карикатури на російського диктатора, і проекти на підтримку України. Також ми згадаємо про COVID-19 в умовах російської агресії, адже хвороба нікуди не ділась. А фінансової грамотності повчимося у досвідченого фінансиста. Тем багато, тож не втрачаємо ні хвилини, а починаємо. Вересня на календарі. І цього дня, 40 років тому, народився, знаєш, хто? Хто? Дивись. Ти? Смайлик. А. Слухай, Кость, ну я не уявляю, як ми, сучасні люди, жили без емодзі. Мої текстові повідомлення, ну, точно, багато втратили. А знак на основі двокрапки дефіса і дужки першим в мережі запропонував американський професор Скотт Фалман. Так от, він і є тато Смайлика, я зрозуміла. Слухай, ну, напевно, цей чоловік і сам не знав, яку видатну річ вигадав для людства. Ставлю тобі смайлик. І запрошую до перегляду інших важливих подій, що відбулися цього дня у нашій традиційній рубриці «День в історії». Сьогодні у світі залишилося не так багато країн, де у жінок обмежене виборче право. Наприклад, у Ватикані. Але обрання органів влади до кінця 19 століття залишалося суто чоловічою справою. І тільки 19 вересня 1893 року Нова Зеландія надала таке ж право і жінкам. Однак це було лише право обирати, а не бути обраним, а точніше обраною. Балотуватися до парламенту жінки змогли лише в 1919 році. Відтоді вони не втрачали шансу випробувати свої сили в політиці. Зараз у парламенті Нової Зеландії жінки мають понад 40% місць, що є одним з найбільших показників у світі. А найвищу посаду прем'єр-міністра займає жінка Джасінда Ардерн. Скільки років Києво-Могилянській академії? Братська школа, з якої почалася історія університету, була заснована в 1615 році. Тут навчалися гетьмани Іван Мазепа, Пилип Орлик, Павло Полуботок, з філософів Григорій Сковорода. Але на початку 19 століття Священний Синод Російської Православної Церкви закрив академію. І тільки в 1991 році цього дня вже в незалежній Україні Києво-Могилянська академія відродилася як сучасний університет. А ще через рік був набраний перший потік студентів. Українців у Канаді чимало. Сьогодні діаспора налічує понад мільйон осіб. А почалося все в цей день в 1891 році. Перші іммігранти Іван Пилипів та Василь Єлиняк 3 тижні пливли Атлантикою на пароплаві «Орегон» і нарешті пришвартувалися в Монреалі. Обидва родом з карпатського села Небилів. На далеку подорож наважились, почувши про вільну землю. Мовляв, за копійки можна було отримати в своє розпорядження до 65 гектарів. І Пилипів, і Єлиняк стали заможними хліборобами. А також посприяли переселенню ще кількох українських родин на нові землі. Згодом всі разом заснували найбільше поселення українців в Канаді. Зараз це місто Шимпан, що в провінції Альберта. Більш того, Єлиняк навіть встиг побути його мером. А яким буде 19 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.